Скандал у столичній лікарні Охматдит. Там прокуратура розслідує крадіжку медикаментів. Слідчі твердять, медсестри і завідувачка складу буцімто присвоювали ліки, призначені для маленьких пацієнтів. Деталі цієї історії далі у випуску. Спочатку слідчі прийшли з обшуками тільки в одне відділення і виявили нестачу 10 найменувань препаратів. Деякі з них мають у своєму складі наркотичні речовини. Тоді вирішили перевірити і решту відділень Охматдиту. Установлено, що впродовж 2012-2015 років вказані медичні працівники привласнювали лікарські засоби, які призначалися для пацієнтів цієї лікарні. Відтак, у 6 відділеннях були виявлені такі порушення і безслідне зникнення лікарських засобів. Найбільша недостача була виявлена саме в відділенні інтенсивної хіміотерапії. Загалом у лікарні не дорахувалися ліків майже на 8 мільйонів гривень, кажуть у прокуратурі. У масових крадіжках підозрюють завідувачку складу і 6 медсестер з різних відділень. Правоохоронці вважають, медсестри нагріли руки на 5 мільйонів гривень. Наразі їх усунули від роботи. Отримуючи якусь певну кількість ліків, медсестри мали записувати відповідні журнали звітності, як саме вони використовують, і відповідні відомості мали вноситися до історії хвороб дітей. Однак, як установлено слідством, впродовж 3 років такі записи не велися. Завідувачці складу вже обрали запобіжний захід – домашній арешт. За даними слідства, вона підробляла документи під приводом видання препаратів для лікарні, привласнювала їх собі. Загалом за 3 роки нестача на складі сягає близько 3 мільйонів гривень. Тепер жінці загрожує до 7 років тюрми. Анастасія Старовойт, Ксенія Барвіненко, В'ячеслав Фролов. Новини, телеканал «Інтер».